Прихильники Aerosmith, тримайтесь! Не виключено, що вже наступного року гурт припинить існування. Зараз у музикантів творча перерва, а у 2017-му, за словами Стівена Тайлера, відбудеться прощальний тур. Утім, не все так погано. Стівен не виключає вихід іще одного альбому команди. Про зірок, які з різних причин йдуть зі сцени, тимчасово або назавжди, поговоримо у наступному сюжеті. Світ музики вже в курсі, що Avicii йде зі сцени і зробить це із розмахом. Настала черга дізнатися, які прощальні подарунки підготував музикант для публіки. Спершу він дасть 13 концертів у Лас-Вегасі, які триватимуть з 29 квітня по 25 червня. Потім планує влаштувати серію шоу у Європі, із датами проведення яких іще не визначився. Але це ще не все. Шведський діджей несподівано порадував новим треком, над яким працював разом із Сією. Він отримав назву «ID All I Need» і, на думку артиста, має стати справжнім літнім хітом. Нагадаємо, новина, що Avicii йде зі сцени, прогриміла наприкінці минулого місяця, коли зірка виклав на своєму сайті відкритого листа. Він подякував усім за багаторічну любов і підтримку та пояснив причину свого рішення. «Я виявив у себе багато інших інтересів і побажань, реалізацією яких не можу займатися через катастрофічну нестачу часу. Мені дуже пощастило, що я міг мандрувати світом, але для звичайної людини, не артиста, місця взагалі не лишилось». Відмітимо, новий матеріал Avicii, скоріш за все, випускатиме, а от гастролювати більше не буде. Його останнє шоу прогримить наприкінці літа на фестивалі на Ібіці. Припиняє гастрольну діяльність, причому прямо посеред туру Unbreakable і Джанет Джексон, про що зірка повідомила, виклавши звернення до прихильників. Друзі, у травні мала б початись друга частина мого світового турне, але дещо сталося, що внесло кардинальні зміни у мої плани. І ви маєте першими про це дізнатись. Ми з чоловіком зайнялись питанням щодо розширення сім'ї, тому мені доведеться знову відкласти тур. Будь ласка, спробуйте мене зрозуміти. Для нас це дуже важливо, тим паче, що лікарі прописали мені відпочинок і спокій. Я пам'ятаю, що обіцяла і дотримаюсь слова, як тільки це буде можливо. Джанет не вживала слова «вагітна» у своїй промові, але фани вирішили, що мова саме про це. Або ж виконавиця готується до процедури ЕКО.